С военными пенсионерами сегодня в Полтаве встретился и нардеп Сергей Каплин. Он заявил, что во всех областях будут созданы специальные штабы. Туда войдут люди, которые будут координировать действия протестующих, если власть откажется повышать им пенсии. Це 2 мільйони разом з родинами, 2 мільйони громадян, які готові виступити, йти пішки, якщо треба, з усіх кінців країни, перекривати всі магістральні сполучення в нашій державі, перекривати Хрещатик, Грушевського, блокувати роботу Верховної Ради, Кабінету міністрів України, доки не буде задоволено їх конституційне право і їх конституційну вимогу на перерахунок пенсій.